Образцов, прізвище, яке у старожилів Миколаєва асоціюється з інженерами-кораблебудівниками. Еліна Михайлівна Образцова перша у своїй родині пов'язала життя із творчістю. Я криголам прокладала собі шлях і абсолютно не шкодую, бо вважаю, щоб чогось навчитися, потрібно йти в життя найважчим і тернистим шляхом. Закінчила музичну школу, училище і консерваторію з відзнакою. Перші твори композиторка почала писати у 18 років. У творчому доробку є міні-мюзикл для дітей, сюїти, але найбільше любить працювати в камерних жанрах. Чільне місце займають романси, які, на думку Еліни Михайлівни, у всі часи знаходять поціновувачів. На одному з концертів виконувалися мої романси. На одному з концертів, де виконувалися мої романси, декілька жінок після заходу підійшли і сказали, що вони про їхнє життя. Вона пишається тим, що покликання реалізувала в професії. Вже 38 років викладає в музичній школі. Серед перших випускників – Зоя Широкова, керівниця клубу композиторів «Ad libitum», що латинською означає «за бажанням». Я не можу сказати, що вона дуже змінилася. Зараз я бачу, що теж буває, ми з нею йдемо, діти її ловлять прямо на вулиці, і Еліна Михайлівна дуже її люблять. Майже всі свої твори композиторка записує від руки. «Ти – лист бумаги, карандаш». Ти – нотний лист, олівець, без якоїсь сторонньої електроніки, програми, гаджетів. Побутує думка, що натхнення приходить до митців уночі. Мовляв, нічого не заважає творити. Еліна Образцова черпає його із сонячних променів, усмішок і любові. Тому що буває, йдеш вулицею, гарний настрій або в очікуванні якоїсь гарної події, і в душі звучить музика.